встановлю за київським часом. Дуже приємно, що у нас доєдналися зараз 50 учасників. Є громади, є громадські організації, є Святослав Павлюк, Асоціація енергоефективних міст України. Нас про конкурс в рамках угоди мерів ми будемо з ними більше говорити. І в такій спільноті ми розпочинаємо наш захід. Я хочу проанонсувати, про що ми будемо сьогодні говорити. Більшість тем будуть торкатися питання адаптації до зміни клімату. І якщо ви розглянете останні наші заходи, то, мабуть, 60% заходів онлайн торкалися саме от другого напрямку угоди мерів – це адаптація до зміни клімату. Фокус програми буде базуватися на наступному. Я введу буквально 5-10 хвилин, розкажу про адаптацію до зміни клімату як один із стовпів угоди мерів. А далі, завдяки пана Артема Садомова, ми проговоримо такі от напрямки відбору заявок в рамках проєкту UFO Climate Resilience, але звертаю вашу увагу, всі деталі і технічні, і організаційні будуть завтра представлені на інфосесії. Цю інформацію і посилання на інфосесію ми надамо ще в чаті, тому завтра, будь ласка, долучайтеся, де ви детально проговорите всі питання стосовно підготовки заявки. Потім ми маємо нагоду поспілкуватися з паном Максимом Грищаком, який був ключовий експерт проєкту і програми ЄС угода мерів демонстраційні проекти, тобто Максим зсередини знає, що треба підсилити громадам, щоб їхня заявка привернула увагу. Ну і більше будемо фокусуватися на заходах із адаптації до зміни клімату, тому що дуже важливо зараз громада визначити ті пріоритетні заходи, які ви можете впровадити. І тут у нас буде пан Дмитро Дядін, кандидат технічних наук, доцент і завідувач кафедри інженерної екології міста, це інститут імені Бекетова. Ну і, звісно, без громадських організацій, на нашу думку, деяким громадам буде важко сформувати саму заявку і загалом працювати з заявкою. І тут якраз от громадські організації будуть надійним партнером. І ми залишаємо відкритий діалог для інших громадських організацій, які не є порядку денному, але ми розпочнемо з Асоціації енергоефективних міст України, яка є членом консорціуму угоди мерів і, скажімо так, тією організацією, яка почала рух угоди мерів в Україні. Ми будемо рухатися до громадської організації «Екоклуб». Дякую пані Олі Лящук. Ми знаємо, що ви зараз багато робите практичних візитів в Чехію, в Бруней, де розглядаєте адаптаційні заходи. І це є такі практичні кейси, які можуть надихати українські громади. І, звісно, Українська кліматична мережа, громадська організація «Плата» тут у нас – пан Микола, у них дуже є багато напрацювань і по зеленому напрямку міст, по зеленим огородам, але я залишаю це слово для пана Миколи, і буде блок обговорення підсумки. Звісно, якщо в кого є які запитання, будь ласка, в чаті ви пишете запитання, або в нас буде час для відповідей, де ви можете підняти руку і озвучити своє запитання. Отже, якщо ми подивимося на угоду мерів, то одні з зобов'язань, які мають виконати громади, це провести оцінку ризиків вразливості до зміни клімату та запропонувати заходи з адаптації, інтегрувати їх у відповідні політики. Тобто одна із рекомендацій, яку я вам зараз можу запропонувати, це якщо ви будете формувати заявку і подавати на грант, то одним із документів, на який ви маєте опиратися, це оцінка ризиків і вразливості до зміни клімату. Да? Тобто це якраз той документ, який показує вам вразливі сектори і потенціал з адаптації. Якраз цей документ дає підґрунтя для розуміння пріоритетних проєктів в адаптації до змін клімату. Тому
Якщо ви формуєте заявку і у вас є такий документ оцінка ризиків і вразливості, ви обов'язково робіть на нього посилання, тому що саме тоді при конкурсному відбору журі може зрозуміти, чому той чи інший проект є пріоритетним для громад. Це є цілі у води мерів. Ми бачимо перший ступень, це є декарбонізація, да, зниження викидів СО2. І вітаю всі громади. Вчора нарешті прийняли в першому читанні закон про декарбонізацію. Да. Тепер уже, якщо ми подивимося, адаптаційна складова і кліматична нейтральність буде обов'язковою для громад. Тобто питання. Вибачте, вибачте. Питання, чи потрібно розглядати кліматичну нейтральність, чи ні, вже відпадає, вона буде обов'язкова, так само, як і наш другий напрямок, стійкі громади до зміни клімату, тобто ми посилюємо опірність до зміни клімату, це є наша адаптація. Я проаналізувала попередньо, готуючись до сьогоднішнього вебінару, загалом хотіла розглянути питання, а що у нас з проектами з адаптацією розвитку 3% цих заходів торкається саме першого напрямку, тобто який фокусується на зниження викидів СО2. Тільки 17% інвестицій, які ви зазначили в планах дій, торкаються напрямку адаптації до зміни клімату. І то ці заходи, вони є десь комбіновані на стики заходів із природоорієнтованих заходів, тобто там є пом'якшення і адаптація. Тобто, якщо ми говоримо про пріоритет напрямків, зазначених ПДСРК, то адаптація 100% не, ну, вона була на другому місці, не в пріоритеті. Більш ваша політика була спрямована на громади, якщо ми говоримо кліматична політика, все ж таки на енергоефективність, на відновлювальні джерела енергії. І тут якраз ми повинні зараз розуміти, як нам комбінувати це питання резилієнс, стійкості, да? Інтегрувати його в політику і посилювати от якраз проект з адаптації, да, в політиці міста. Тому що тут може бути два питання. Перше питання не так глибоко розглядалося при розробці ПДСРК. Питання адаптації до зміни клімату була непропрацьована оцінка кліматичних ризиків і вразливості. От якраз не були виведені оці цілі з адаптації. І друге питання: у нас замало інколи практичних знань і розуміння, де шукати заходи, як їх інтегрувати в кліматичну політику. Тому ми надалі будемо все глибше і глибше розбиратися із тим, як посилити от кількість і якість проєктів в рамках ПДСРК, які торкатимуться цілі 2. Ну і ще такий коментар в планах дій стало енергетичного розвитку і адаптації до зміни клімату, де до 2020 року ви фактично писали один бюджет. Адаптація і пом'якшення, да, ціль 1, ціль 2, ви не розділяли на два різних бюджети. Хоча, якщо ми відкриваємо шаблону плану дій стало енергетичного розвитку і адаптації до зміни клімату, заходи мають розділені, і більше того, бюджети мають бути розділені. От десь в 48% ПДСРК, якщо я бачила, бюджети не розділені. Тобто у вас є загальна сума, але ви не розділяли по заходах і не рахували по проектам. Тому ми от маємо всього-навсього 17% інвестицій, які належать до цілі 2. А якщо ми подивимося, де ми маємо зараз працювати з проектами з адаптації, то це навколишнє середовище і біорозмаїття. Ми говоримо про планування території, інфраструктура, сільське лісове господарство, тут є специфіка, економіка, обізнаність, публічні послуги. Тобто публічні послуги, енергетика, водопостачання, управління водними ресурсами, відходи, цивільний захист, населення, здоров'я, публічний транспорт, діджиталізація.
Наприклад, якщо ми подивимося, де шукати проекти, більшість проектів, більшість тем, вони вам знайомі, тому що на зараз в громадах ми будемо і стикаємося з питанням, у нас або багато, або мало води. Тобто ми говоримо про сектор, це публічні послуги, де ми говоримо про управління водними ресурсами. До цього сектору ми відносимо управління дощовими водами, да? Тобто навіть та кількість надзвичайних ситуацій і тип надзвичайних ситуацій, які в ваших громадах є, вони вам підкажуть, що робити. Це можуть і пожежі, і підтоплення, або стрімкі підтоплення. Тобто це все є на поверхні, ви знаєте. Да? Тобто ми повинні говорити також про озеленення, зміну підходу до озеленення, тому що зараз ми матимемо ситуацію, коли озеленення з тим підходом, який ми вже маємо наразі, буде дорого, тому що ґрунт має менше вологості, більше літо сухе, і тобто ми будемо витрачати набагато більше води і витрат з бюджету на поливи, тому ми маємо змінювати стереотипи, ті підходи є, які маємо в озелененні міста. Ми маємо більше думати про просторове планування, і якраз просторове планування нам дає потенціал для секторів і потенціал напрямків по заходах, але по заходах ми трошки будемо більше говорити з паном Дмитром Дядіним, з Олею Ляшук, із громадською організацією «Плато», з Святославом Павлюком. Але перед тим, як будемо рухатися до питання і досвіду у Угоди мерів демонстраційні проекти 2, я все ж таки хочу запросити пана Артема і UFO Climate Resilience, щоб ви коротко анонсували відбір громад на участь у грантовому конкурсі. Ми не вдаємося в технічні деталі. Це буде анонс того, що ви завтра про що ви завтра будете говорити. От, з вашої точки зору, до чого громадам потрібно бути готовим, які терміни і які пріоритетні напрямки проєктів будуть розглядатися під час конкурсу нового відбору. Дякую, пане Артеме, за вашу участь. Дякую, пані Оксана, шановні колеги, дякую за запрошення. Я, мабуть, в чат розміщу інформацію про новий проєкт, який почав працювати в Україні. Називається він EU for Climate Resilience. Ми його презентували 4 жовтня в Києві, і він буде регіональний, буде залучено 5 країн, тобто, окрім України, це Грузія, Вірменія, Молдова та Азербайджан. І в рамках цього проєкту, давайте я тоді швидко теж поширю, мабуть, дуже коротко презентацію. Зараз одну секундочку, щоб ви розуміли, про що йдеться краще. Так, сподіваюся, видно всім. Я дуже коротко хотів би представити. Це проєкт регіональний, він буде до 27-го року. І щодо напрямків цього проєкту будуть три такі головні напрямки. Перше, це підтримка нашого політичного партнера в Україні, це Міністерство Міндовкілля України. Другий якраз напрямок це співпраця з громадами і з угодою мерів. І в рамках цього цієї співпраці був оголошений загальний кол по 5 країнам щодо реалізації демонстраційних проєктів. Ми його оголосили 25 вересня на сайті Українського кліматичного офісу, на простір, на всіх сторінках Facebook. Він передбачає реалізацію 10, відбір 10 демонстраційних проєктів в 5 країнах для того, щоб продемонструвати з фокусом, можна сказати, на природоорієнтовані рішення для стійкості екосистеми у громадах. І серед таких головних умов, хто може подаватись на цей кол, це муніципалітети або громади, підписанти угоди мерів з затвердженим планом дії сталого енергетичного розвитку та клімату. Тобто це є, ну, основний показник. Ті громади, які вже затвердили цей план, вони можуть подаватись на цей кол. Приймаємо ми
Таку він буде з двох етапів складатись. Перший етап він буде до 16 жовтня, який передбачає коротку концепцію проєкту, максимум це 5 сторінок англійською мовою, що передбачає громада в реалізації цього проєкту, плюс лист зацікавленості за підписом керівництва міста. Тобто вже ті громади, які незалежні експерти оберуть після першого етапу, на другий етап будуть запрошені громади, відповідно, яких концепція буде найбільш адаптована саме під тему природоорієнтованих рішеннях у муніципалітетах і громадах, і які відповідатимуть плану дій, затвердженому плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату. Ну і третій напрямок – це мобілізація зелених фінансів. До цього проєкту також буде долучений, окрім GIZ, який я сьогодні представляю. Ну, щодо умов, більш детально і питань, я думаю, ми запланували таку сесію завтра о 12-й годині. Можливо, я також в чат поділюсь посиланням, де розміщення інформація про цей кол, і, в принципі, є ще час. Можливо, є ті громади, які не знають, що зараз я теж закинув чат посилання на сайті Українського кліматичного офісу, де ви можете завантажити концепцію, яку треба написати англійською мовою, додати лист зацікавленості і відправити нам на пошту для першого. Ну, для участі в першій, можна сказати, стадії відбору проєктів. Щодо таких ще важливих зауважень, те, що громада, яка планує реалізацію проєкту, має запланувати співпрацю з некомерційною організацією. Тобто, це може бути, наприклад, громадська організація, це може бути некомерційна комунальна установа, наприклад, комунальний інститут розвитку міста. І у такій співпраці подається така концепція проєкту. В принципі, подивіться, будь ласка, за цим посиланням. Там можна завантажити цей концепт-ноут. І якщо є такі проєкти, які у вас ви вбачаєте в громаді, які є дуже важливими, будь ласка, подавайтесь, ну і будемо розглядати. Дякую. Можливо, якісь ще доповнення, пані Оксана, додати. Ні, ми всі Що важливо? доповнення, пане Артеме, будемо завтра, тому що важливо деталі розглянути з вами індивідуально завтра. А пане Святослав, питання в чат. Технічно, технічне питання. Просто мені здається, що презентація не переключалася. Ми бачили весь час той самий слайд. Може, просто цю презентацію, якщо це важливо, там з цим лінком, то відіслати всім про то для можливого використання. Добре. Знову, всі запитання стосовно, як то має працювати по заявці, будуть завтра в інфосесії. Ми ще сьогодні скинемо от якраз напрямок, час і посилання на інфосесію. Зараз ми переходимо до пана Максима Верещака, тобто дуже важливо почути ваші рекомендації для громад під час підготовки заявки. Що важливо і на що потрібно звернути увагу з вашого досвіду, пане Максиме? Дякую, Оксано. Зараз розшарю, якщо можна, свою презентацію. Бачите, в повноекранному режимі? Супер. Так. Доброго дня, колеги. В першу чергу, дякую, що знайшли можливість доєднатися. Я сподіваюся, буде цікавий захід. Ну, власне, от як ми його планували з Оксаною, то дійсно хотіли сфокусуватися не стільки на самому конкурсі, тому не питайте питань, які більше специфічні стосуються третього конкурсу, але наша якби місія або задача сьогодні була більше вас надихнути на можливі технічні рішення, на ідеї проекту, ну і трошки розповісти, як Оксана анонсувала, про те, з якими труднощами ми стали в резні.
хотіли, можливо, розказати про ті вивчені уроки, які би вам стали в нагоді в час підготовки заявок. Те, що сказав Артем, якраз демонстраційних проєктів було те, що ця програма або цей проєкт направлений на допомогу містам у подоланні цього розбіжжя або подолання бар'єру між розробкою плану дій зі стану енергетичного розвитку і клімату, ну і власне втілення конкретних проєктів. Тому що для цього конкурсу, що для попередніх, наявність плану дій зі стану енергетичного розвитку, плану дій зі стану енергетичного розвитку і клімату є виключною вимогою. Тому статистика, до речі, буде оновлена станом на 17 жовтня, і всі ті громади, які встигнуть подати через екстранет-систему роботи з проектами, не проектами, а з системи роботи з планом дій, всі вони будуть якби спроможні взяти участь, не спроможні, а прийнятні взяти участь у цьому конкурсі. Тому навіть хто ми сьогодні робили таку звірку, тобто є громади, які розробили і затвердили плани дій зі стану енергетичного розвитку і затвердили їх сесіями, проте досі не подали. Тобто вам, по великому рахунку, певно, брати участь в цьому конкурсі не можна, бо ми не бачимо вашого плану дій в системі. Будь ласка, зробіть це, ще для цього досить багато часу, але, звичайно, відтягувати на останній день не треба. Ну і повертаємося тепер до демонстраційних проєктів. Його все ж таки головна мета – це допомогти подолати цей розрив між плануванням, планом дій зі стану енергетичного розвитку і клімату, та практичними проєктами. І, власне, цим ми й займалися під час двох фаз демонстраційних проєктів один. Я намалював таку архітектуру, схему, можливо, не знаю, хотів би допомогти вам розібратися, що звідки йде, можливо, тільки заплутав, але от в лівій частині слайду, на якому ви бачите, власне, бачите, є директорат або Єврокомісія, один із директоратів Єврокомісії з Європейського сусідства та переговорів про розширення, власне, вони фінансують що проєкт «Угода мерів Схід», і вони фінансували до цього команду підтримки або проєкт «Угода мерів» демонстраційні проєкти. І, власне, що зараз секретаріат «Угоди мерів Схід», що тоді команда підтримки працювала з підписантами «Угоди мерів». Гранти ж на реалізацію демонстраційних проєктів надавалися представництвом ЄС в Україні, ну, в інших країнах Східного партнерства, якби контракт був між громадою і представництвом ЄС в Україні. Зараз це буде вам набагато легше, бо, як сказав Артем, зараз головним гранцем буде проєкт, який співфінансується Єврокомісією і Федеральним міністерством навколишнього середовища ядерної безпеки та захисту прав споживачів Німеччини, BMUV. Ну і, власне, проєкт UFO Climate Resilience буде надавати або як гранти вам, так і буде певний технічний за громади. Це дуже добре. Є відповідальними і є безпосередніми виконавцями проєктів, бо всі ті помилки, які ви зробите, але всі то, і весь той позитивний досвід, який ви набудете в ході реалізації проєктів, власне, це ваше буде головне надбання, бо задача не просто реалізувати один пілотний проєкт, все ж таки задача подолати той бар'єр між планами і діями і фактично допомогти громадам набути більше експертизи і досвіду в майбутньому реалізації кліматичних проєктів. Ідемо далі. Тепер про демонстраційні проєкти, які ми реалізували в протягом 2014-2018, 2018-2021 років. Всього це 34 проєкти. Більшість з них стосувалися енергоефективності та відновних джерел енергії, тобто тут не було кліматичних проєктів, але ми вважаємо, що певний досвід, який громади здобули і який ми задокументували як команда підтримка, буде вам в нагоді вже в реалізації третьої фази демонстраційних проєктів. Не буду на цих слайдах зупинятися, перейду безпосередньо до уроків. Перше, що я вам дуже рекомендую, це все ж таки ознайомитись з посібником, фінальним посібником проєкту, в якому ми узагальнили весь здобутий досвід. Там є
Там немає багато, там немає технічної інформації про проекти, що стосуються адаптації до змін клімату, але там дуже добре прописаний проектний цикл, як управляється проект, як будь-який технічний проект починається, які документи слід розробити, хто за це відповідальний, які орієнтовні терміни цього і так далі. Я думаю, ви його теж можете в майбутньому використати вже на етапі підготовки повної заявки, на етапі підготовки робочого плану. І вже в ході реалізації, я думаю, теж документ цей буде для вас дуже корисним. Після заходу, звичайно, ми розійшлемо всі матеріали, і в тому числі презентації. Тут бачите посилання на посібник. Ви легко його зможете знайти на сайті Угоди Мері. Ну, йдемо про уроки. Перше, і про це, власне, Артем уже теж сказав, що проєкт, громада, яка подається на конкурс, має підтвердити політичну підтримку цього проєкту. Тому не дарма однією з вимогою конкурсу є якраз наявність листа з боку громади, підписаний міською головою, що вище керівництво громади зацікавлене і обізнане в цьому проєкті. Друге, про те, що говорила Оксана, і, до речі, у вас буде, можливо, більше можливості сьогодні поговорити з організаціями, які працюють в сфері клімату, адаптації до зміни клімату. Тобто Оксана назвала їх, це Асоціація енергоефективних міст України, це Асоціація громад і дві громадські організації – Екоклуб та Плато. Власне, це можуть стати потенційними вашими партнерами у подачі цих заявок. Я не знаю, можливо, представники інших громадських організацій чи контактами в чаті, щоб громади могли якби знайти надійних партнерів. Наступне, що ми вивчили, це те, що жоден проект не закінчується вчасно, і він буде тривати більше, ніж це очікують громади. Врахуйте це вже на етапі підготовки повної заявки. Можливо, як рекомендація, використайте максимально можливий термін, який дозволяється умовами конкурсу. Це буде вам дуже допоміжне в майбутньому. Наступний пункт – це бюджет. Бюджет складно підготувати для проєкту, що стосується енергоефективності, для там будівель, теплопостачання, вуличного освітлення. Для адаптації це ще важче. Тому, знову ж таки, постарайтесь базувати розрахунки, особливо твердого компоненту, тобто твердої частини інвестицій, на якихось документах технічних, які вже є в громаді і в яких відображені хоча б більш-менш реальні цифри, які вам потрібні на реалізації цих заходів. Як, знову ж таки, рекомендація, якщо у вас якоїсь немає інформації, не пишіть нічого уявного в заявки, пишіть тільки правду, лише зазначте, що така інформація, наприклад, відсутня, що будуть проведені окремі дослідження вже на стадії імплементації, і ви там визначите той чи інший пункт заявки, наприклад, який вам необхідно заповнити. Ще важливий урок з демонстраційних проєктів – це те, що, власне, сам проєкт має вирішувати проблеми, які ви піднімаєте. Тобто тут в рамках цього конкурсу чітко визначені цілі, чітко визначені можливі заходи, тому подивіться, щоб ваші заходи фактично робили якийсь вклад в вирішення проблеми. В нашому випадку це певний кліматичний ризик або кліматична загроза. Тобто ваші заходи мають безпосередньо робити вклад для цього. Я вже мав певні комунікації з громадами, які питають, а оце нам можна, це нам можна. Але, ну, для прикладу, громада хоче будувати сонячну станцію на даху лікарні, але я не бачу, яким чином це допоможе вирішити проблему нестачі питної води. Тобто думайте, щоб ваші заходи, власне, вели до вирішення тих проблем або кліматичних загроз, які ви будете, або які властиві вашій громаді. Подумайте про систему управління проєктом, тобто, знову ж таки, як ви будете взаємодіяти з партнерами, які будуть механізми роботи або контролю за командою проєкту, як ви будете взаємодіяти з усіма зацікавленими сторонами. Це дуже важливо і для реалізації проєкту, але це теж один із критеріїв оцінки, які будуть робити експерти при аналізі ваших вже потім повних заявок.
Про команду проекту, ну, зрозуміло, ми багато вже про це говорили. Власне, якщо ви плануєте роботу певних експертів, вони не мають бути мертвими душами, це мають бути люди, які дійсно працюють над проектом. Вони мають бути фахові, ну і знову ж таки пункт, який випливає з цього, не чекайте якісних або якісного результату роботи від, ну, за невеликі гроші або за експертів, які коштують дуже дешево на ринку. Ну, насправді, адаптаційні проекти досить нова тема для України, тому тут нема такої кількості експертів. Але не думайте, що ці люди там будуть працювати за дуже малі гроші. Наступна порада – це все ж таки знайти логічні кошти на адміністрування проєкту. У нас були випадки, коли в заявки подавалися кошти виключно на тверді заходи, тобто на будівництво, там реконструкції і так далі. Це теж неправильно, бо проектом має хтось управляти, відповідно, люди мають отримати заробітну плату. Проект же, знову ж таки, це не будівництво, до якого звикли якісь громади, це все ж таки пілотний проект. Відповідно, там має бути якась складова, що стосується і комунікації внутрішньої і зовнішньої, тобто і для жителів громади, і зовнішньої. Там буде якийсь компонент, там бажано мати компонент, що стосується певного навчання. Тож подумайте, хто ваші цільові групи. Там має бути компонент обміну досвіду. Всі ці аспекти обов'язково слід врахувати під час підготовки заявки. Ну і знову ж таки, при інвестиціях часто не враховують певні супутні роботи, які безпосередньо не пов'язані з реалізацією проєктів. Ну, часто, наприклад, в проєктах, що стосуються енергоефективності в будівлях, брали вартість енергоефективних заходів, але, як виявляється, що під час термомодернізації будівлі обов'язково слід додати заходи, що стосуються там, наприклад, блискавкозахисту, оповіщення. Зараз додались системи бомбосховища або укриття і так далі. Аналогічні супутні витрати, які б забезпечили певні об'єкти, відповідність певних об'єктів до діючих технічних норм, вони притаманні об'єктам з адаптації. Тому добре вивчити це питання вже на етапі підготовки повної заявки, щоб ваш бюджет все ж таки був реалістичний і охоплював всі витрати. Знову ж таки, вертаємось до досвідчених експертів, до фахового проектного менеджера, бо від нього буде залежати чимало успіху у реалізації проєктів. І знову ж таки, порада, яку ми даємо громадам, не бійтесь залучати зовнішніх експертів, особливо це корисно для малих середніх громад, які не мають такої спроможності у порівнянні з більшими містами, тобто мати зовнішнього експерта, який допоможе в реалізації проєкту, або мати такого експерта, наприклад, у складі організації партнерів, яка може на себе взяти і проєктний менеджмент, і взагалі управління проєктом. Ну і знову ж таки рекомендація бути певним чином амбітні, але все ж орієнтуйтесь на той бюджет, який є в рамках проєкту. Відповідно, не плануйте ті заходи, які нереально реалізувати в ході, по-перше, відведеного часу, ну і в рамках того бюджету, який дозволений для подання проєктних пропозицій. Це коротенько все. Знову ж, я б ставив два посилання, які вже одне з них це поділився Артем з вами. Тобто зліва це посилання власне на сам конкурс. Там є для доступу для скачування сама заявка, додатки і так далі. А праворуч ми вже робили розсилку громадам. Сьогодні ввечері чи завтра зранку ви отримаєте нагадування. Тобто завтра в четвер, 10 жовтня о 12:00, відбудеться інформаційна сесія, яка присвячена демонстраційним проектам з адаптації до зміни клімату, яка буде організована в рамках проекту UFO Resilience. Є посилання на Teams, деталі зустрічі. Якраз у вас там буде завтра можливість обговорити детальні питання, що безпосередньо стосуються конкурсу, бо, як я сказав, наша ціль сьогодні поговорити трошки про інше і надихнути вас на якісь цікаві ідеї, які можуть лягти в основу проекту. Дякую.
Колеги, в мене все. Максиме, дякую за такі поради. Я б ще додала, мабуть, дві поради з вашого дозволу. Перше, це на чому піймалися декілька місць під час Комдепу 2. Ваш проєкт має бути в плані дій сталого енергетичного розвитку і адаптації до змін клімату. Тому ви маєте перш за все, перед тим як подавати заявку, відкрити ПДСРК і подивитися, чи є цей проєкт в плані дій. Якщо його немає, то велика ймовірність, що вас далі не будуть розглядати. Тобто це перший момент. І другий момент, зверніть увагу, що ваш проєкт з адаптації має бути локальним. Тому будь-який проєкт, пов'язаний з річкою, він буде під питанням. Да? Очистка там річки від цього. Це є більше глобальне питання, і не завжди там очищення річки, воно рахується заходом з адаптації до зміни клімату. Тому з річками будьте дуже обережні. От планування заходів, які пов'язані з річками, тому що це не є локальне питання, да? І там багато ще яких стейкхолдерів задіяні. Тому дивіться на цей проєкт як локальний проєкт для вашої громади. Ну, а далі я пропоную рухатися. Оксана, тоді дозволь мені, можливо, я додам от з точки зору тих заходів, які можна або не треба планувати, все ж таки пам'ятайте про поняття маладаптації. Тобто це заходи, які не покращують стійкість громади умовно до зміни клімату, а в майбутньому можуть навпаки погіршити. І знову ж таки беріть до уваги, що оці заходи, про що говорив Артем, мають бути все ж таки природоорієнтовані. Відповідно, шукайте ті можливості вирішення ваших проблем, які вже пропонує природа, краще ми нічого не придумаємо. Ну, для прикладу, умовно, можна робити насосну станцію, щоб перекачувати дощову воду, для цього буде витрачатись додаткова електроенергія і, відповідно, буде негативний вплив на клімат, а можна знайти якісь природоорієнтовані рішення, тобто якось направляти воду природніми шляхами і, при цьому абсолютно не затрачувати енергію. Це як приклад. Перепрошую, Оксана, щоб вірвати. Ні, все правильно, але зараз ми будемо більш детально рухатися до заходів, і я пропоную пане Дмитро Дядін, будь ласка, що ви порекомендуєте громадам, які заходи з адаптації можна знайти на рівні громад з вашого досвіду? Я рахую, що десь нам поталанило знайти пана Дмитра, тому що, на нашу думку, це один із таких дійсно яскравих прикладів, яскравих експертів, які знаються на адаптаційних заходах. Пане Дмитре. Дякую, Оксано. Чи видно зараз, колеги, мою презентацію? Поставте повний режим, будь ласка, якщо у вас виходить. Так. Все видно, дякуємо вам. Ага, дякую. Колеги, я хотів би так трохи поділитися таким зведеним, скажімо так, аналізом, да, які заходи з адаптації ми знаємо, а навіть, може, більш важливо, як до них підійти, тобто як, власне, їх вибрати дійсно, тому що головне завдання, вони мають бути обґрунтованими і релевантними до, відповідно, тієї громади, тієї місцевості, тих викликів клімату, які ми маємо. Тому, що таке адаптація, я думаю, всі присутні знають. От, але головне, що в визначенні адаптації нас цікавить, це те, що якщо ми хочемо пристосуватися до поточного або майбутнього клімату, то перше, ми ж маємо тоді встановити, а які саме це зміни, які саме кліматичні загрози на цій території ми маємо, які впливи ці загрози дійсно чинять на нашу громаду. І це буде, відповідно, наша стартова точка, від якої ми будемо відштовхуватися стосовно вибору та обґрунтування заходів з адаптації. Тому, якщо подивитися на загальну прийняту процедуру, да, вона починається саме з, по суті, оцінки ризиків і вразливості до зміни клімату. Вона може бути виконана, ця оцінка ризиків і вразливості, в рамках будь-яких, ну, скажімо так, в будь-якому контексті, так, який виникає у громади, в рамках підготовки плану
став енергетичного розвитку, так, в рамках підготовки до там заявки проекту, або взагалі сама по собі, як просто далі підстава планувати подальші дії розвитку громади. Але ці два перші етапи – підготовка основи, тобто підготовка кліматичних даних і оцінка ризиків і вразливості, вони мають бути здійснені в будь-якому випадку на даному етапі, коли ми хочемо підібрати і далі говорити про заходи з адаптації. Я сюди на цю, я думаю, відому вам схему, яку ви можете подивитися на відповідно порталі Climate Adapt. Я її доповнив коментарями, щоб зрозуміти, що саме на кожному етапі більше відбувається. Тобто ми маємо встановити кліматичні загрози, що діють на території. Саме загрози, так? Ну, що нам може створювати або вже створює ризики пошкодження, руйнування, втрати і так далі. На що вони впливають? Які конкретно вразливі об'єкти на нашій території взагалі ми маємо? Якщо це населення, які конкретно групи населення? Так, яка його чисельність? Тобто ми маємо навіть виміряти всі ці показники, щоб вони були конкретними і предметними. Щоб ми розуміли, якщо ми говоримо про там умовно населення старшого віку, яке ми позиціонуємо як вразливе, то який це відсоток? Скільки це людей? Тому що від цього буде залежати масштаби і пріоритетність заходів з адаптації. Далі оцінка ризиків і вразливості. Тобто маємо за якоюсь методологією оцінити ступінь ризику і вразливості. На цій основі вже починається ідентифікація, які це можуть бути адаптаційні заходи. Взагалі, який може бути перелік. З них ми виберемо пріоритетні для найуразливіших секторів та об'єктів, які ми на попередніх етапах оцінили як найуразливіші і навіть виміряли цю вразливість за певною шкалою. А далі вже починається етап реалізації і обов'язково моніторинг та оцінка ефективності того, що ми впровадили, для того, щоб виправити і змінити систему, яку ми впровадили, і взагалі її саму адаптувати, можливо, до нових кліматичних загроз, які можуть виникати, які зараз поки що ми не відчуваємо. Ми ж розуміємо, що зміна клімату не може бути однозначно зараз нами змодельована на зі 100% впевненістю, як саме будуть змінюватися ті ж самі опади або інші кліматичні загрози. Значить, перелік кліматичних загроз, я думаю, вам всім дуже добре відомий. Він, в принципі, не дуже широкий для території України. От. Але ми маємо з нього вибрати ті саме, що характерні для території громади. І тут виникає така складна аналітична задача, тому що ми маємо не просто їх скласти в перелік, так? Ми маємо зрозуміти, а який це ланцюжок. У нас є підвищення температури повітря як загальний процес, але як конкретно відбувається це підвищення і як воно конкретно впливає на наші території, що ми саме відчуваємо? Тобто ми маємо переходити на конкретні індикатори, які нам покажуть, що саме відбувається. Якщо ми кажемо про загрозу екстремальна спека, то маємо її виміряти відповідними індикаторами. Хвилі тепла, відповідні індикатори і так далі. Тут наведені приклади, це не вичерпні переліки. І далі кожна загроза, яку ми сформулювали ось тут посередині, вона має далі нас вивести на ті впливи і наслідки, які ми відчуваємо або очікуємо, що ми відчуваємо за аналогією з іншими територіями. Отже, це називається ланцюжки впливу, їх відповідно в якому форматі необхідно, скажімо, розробити, створити, візуалізувати, для того, щоб всі розуміли, а що відбувається з нами тут, і відповідно до чого ми будемо адаптуватися. Підвищення температури повітря, опади і стихійні погодні явища, як правило, три найголовніші великі кліматичні загрози, але вони кожна створює свої конкретні, так, які варто прописати і сформулювати. Танення льодовиків і підвищення рівня моря, можливо, для більшості, неможливо, а для більшості громад території України не актуально, але тим не менше ми також про це говоримо все ж таки в прибережних територіях. Це приклади індикаторів, так, які ми можемо виміряти ці загрози. І вони знов-таки мають бути, ці індикатори
Бажано числовими, бажано мати мінімальні, оптимальні, максимальні межі, які для території характерні. Тобто, щоб ми могли їх використати як інструмент оцінки, наскільки для цієї громади екстремальна спека є актуальною проблемою, якщо так спитати, да? Наскільки у порівнянні з іншою громадою. Ми маємо це в чомусь вимірювати, відповідно, ми вимушені брати кліматичні дані, і історичні, і майбутні, і їх, якщо немає цих даних, значить отримувати, рахувати, перетворювати на вимірені показники. Тут, відповідно, я вважаю, в цьому процесі необхідно залучати спеціалістів, які допоможуть громаді, бо це окремі навички та вміння, а так працювати даних, які зараз доступні з дуже багатьох джерел, я думаю, також постійно виникають англомовні і європейські, на яких, в принципі, глобальні бази, і ми маємо показники, що справа написані, як приклади, ми можемо прямо взяти в готовому вигляді на територію або всієї України, всієї вона велика, відповідно на територію, яка підходить до вашої громади. Ви ж розумієте, звісно, що клімат змінюється, скажімо так, умовно до певного масштабу. Так? Ми ж не можемо, в принципі, отримати карту, наскільки зміниться клімат в межах однієї громади від її там однієї межі до іншої. От, відповідно, це моделювання має певні обмеження, але воно уточнюється після виходу 6-го оціночного звіту групи МГЗК. Моделі отримали ще більшу просторову роздільну здатність, тому ці дані доступні в геоінформаційному вигляді, і відповідно ці показники прямо можна таким чином отримувати, але потрібно вміти працювати з цими даними. Пане Дмитрію, одну хвилину технічне питання. На екрані останній слайд попередньої презентації, дякую за увагу. У нас ні, у мене начебто індикатори загроз, то, будь ласка, або перезавантажте ще раз, тобто працює презентація ОК. Вибачте, пане Дмитро. Да, добре, дякую. Там, може, бувають технічні проблеми. Отже, таких індикаторів тут можна навести навіть не десятки, а сотні. І немає універсальних або таких, що можна порекомендувати всім. Ну, або для цього треба робити окрему презентацію. Бо і по екстремальній спеці, по хвилям тепла, ті, що характерні для нашої території, зміна меж і посування вегетаційного періоду, екстремальні зливи, посухи, для них є великий перелік індикаторів, які всі мають, в принципі, право на існування. І нема тут... я думаю, такої ситуації, коли хтось скаже, це неправильний індикатор, ви використали неправильний, а ви правильний. Вони так чи інакше з різним ступенем об'єктивності характеризують кліматичну ситуацію на цій території і зміну цієї ситуації, так, або в історичному аспекті, або в майбутньому аспекті. Отже, наскільки ви зможете глибоко, да, от, і, скажімо так, дуже детально охарактеризувати зміни кліматичних загроз за допомогою показників, залежить від наявності в вашому розпорядженні даних, експертів, от, і, в принципі, так скажімо, ресурсів. От, в будь-якому випадку ці показники є в великій кількості в рекомендованих там наукових публікаціях на цю тему, і складати їхній перелік, дійсно, це буде дуже важка задача. Для того, щоб виміряти одні хвилі тепла, пропонується там більше десятка до 20 показників, як можна це саме виміряти. І вони, в принципі, всі так чи інакше з різних боків характеризують приблизно, як зростає цей показник у часі. Щодо підвищення рівня моря, просто я нещодавно якраз це питання дивився там в іншому проєкті, тому я вирішив поділитися. Є такий класний портал, якщо вас турбує це питання, це, наприклад, території, які будуть поглинуті морем, якщо всі льодовики розтануть. Нас це з вами, я думаю, в найближчому майбутньому не турбує. От, але все ж таки проблема наряду з
попередніми кліматичними загрозами, так, загроза затоплення територій для прибережних громад існує. Тому якщо є представники прибережних громад, то в віддаленій перспективі вони також мають розглядати адаптацію і до цих, звісно, кліматичних загроз. Отже, які сектори та об'єкти ми вважаємо вразливими та розглядаємо на території громади? Є перелік з 11 секторів, які прийняті стратегією екологічної безпеки та адаптації як вразливі. Відповідно, абсолютно логічно на них спиратися. І я думаю, що практично в будь-якій громаді України всі 11 секторів так чи інакше можуть бути охарактеризовані, тому що вони є в наявності. От єдине, що можуть бути там, звісно, певні пріоритети та ступінь розвитку різна, туризму, наприклад, або рибного господарства. От, але так чи інакше, це дійсно сектори, які в більшості будуть вами охарактеризовані як такі, що вразливі, і ви для них будете запропонувати фактично заходи з адаптації. Які саме об'єкти та види діяльності будуть оцінюватися? Люди, природні екосистеми, навіть, скажімо так, напівприродні екосистеми. Якщо ми візьмемо територію громади, точніше населеного пункту, то у нас фактично там є напівприродні змінені екосистеми, які фрагментовані на території населеного пункту, але вони ж є і створюють біорізноманіття, тому під екосистемами я тут розумію не там природні якісь там нетронуті ліси Карпат, а будь-який клаптик, фрагмент природного ландшафту, який зберігся на нашій території. І на забудованій, і на розораній. Такі фрагменти у нас є, і саме фрагментованість цих екосистем – це дуже їхня висока вразливість і чутливість до зміни клімату. Інфраструктура та будівлі, зрозуміло, споживання ресурсів, доступність води, доступність інших ресурсів може бути під впливом кліматичних загроз. Вплив на виробничі процеси і надання послуг – це наші економічні втрати, яких ми хочемо, відповідно, уникнути. Ну і зрозуміло, що під ці категорії, знов-таки, я вважаю, що в будь-якій громаді, скажімо так, в майже будь-якому проєкті ці об'єкти тут перелічені будуть так чи інакше задіяні. Тому що, як правило, заходи з адаптацією мають достатньо широкий ефект, який буде розповсюджуватися не лише на населення, так, а й він буде сприяти збереженню екосистем і підвищувати їхню стійкість до зміни клімату і так далі. І інші категорії також. Якщо говорити про методологію ризиків і вразливості, то також, я думаю, якщо ви проводили цю оцінку або знайомилися з методологією, пан Дмитро, в мене тільки пропав. Ні, не тільки. Проблема. Ще компоненти на певні вразливість, грози. Для них, для всіх створюєте набори індикаторів. Окремо виділяєте, що є чутливістю на території вашої громади. Окремо вже виділяєте на цьому етапі, а яка здатність до адаптації існує. Причому не тільки у людських систем, а й у природних екосистем. І, відповідно, алгоритму певному ви можете провести таку повноцінну, глибоко обґрунтовану оцінку ризиків і вразливості, яка буде мати математичне навіть вираження. Тобто, якщо ми будемо присвоювати всім індикаторам, які ми виміряли, певні величини, їх переводити в єдину шкалу, нормалізувати від 0 до 5 або від 1 до 5. От. Далі ми їх будемо агрегувати, зважувати, тому що, наприклад, ви вирішите, що індикатор, пов'язаний з впливом на там водні екосистеми для вашої громади, має більш важливе значення, ніж індикатор, пов'язаний з там станом ґрунтів. Тобто, пане Дмитре, давайте більше виникає до заходів зробиться. Так, добре. Отже, є отакі глибокі і обширні методики, які так чи інакше завершуються
визначенням вміста рівня високого, середнього, низького або ризику, або вразливості. Ви знаєте, я думаю, методику Ольги Шевченко та колеги, яка також пропонує спрощений. Ми не підтримуємо методику Ольги Шевченко, бо вона не покриває всіх потреб угоди мерів. Тобто, я якраз про це хотів сказати. Я її показую як приклад, що можна застосувати спрощену оцінку, наприклад, спростити шкалу, по якій оцінюється, якщо недостатньо даних, але не може бути єдиної універсальної методики. Для будь-якої громади частина цих індикаторів так не підійде. Для будь-якої громади тут не вистачає певних індикаторів. Тому я просто вважаю, що ми можемо з вами, ми маємо знати про ті методики, що існують, і брати з них те найкраще, те, що підходить під наші умови конкретної громади. Отже, в будь-якому випадку у вас буде на виході умовно таблиці, да, які будуть містити вразливі об'єкти і процеси, кліматичні загрози, якими індикаторами це виміряно, і ступінь вразливості. За якою шкалою виміряти, питання не принципове, але головне, щоб ми розуміли там, де більше і де менше, і в якому ступені ця вразливість. А далі, відповідно, починаючи з вразливих і найвразливих об'єктів і територій, ми можемо вибирати напрями заходів з адаптації. Вони мають різні класифікації, але, як правило, логічно, є серед них ті, що управляють територією. Ми можемо застосовувати такі методи, такі заходи, які не передбачають капітальних вкладень або будівництва, або щось такого. Тобто це просто зміна в управлінні життєдіяльності громади, гнучкий графік роботи під час хвиль тепла, наприклад, складання реєстру одиноких людей там старше 60, які живуть віддалено, та налагодження режиму швидкої медичної допомоги в хвилі спеки, чи є така система налагоджена в громаді, чи нема, система оповіщення. Отже, є багато варіантів, що може в управлінському аспекті бути впроваджено, щоб бути готовими, адаптованими до певних кліматичних загроз. Можуть бути стратегічні, якщо це якісь дійсно стратегічні задуми до розвитку громади, або створення об'єктів ПЗФ, або зведення нових стійких кліматостійких будівель, або просто планування території з урахуванням того, що може бути територія частково затоплена, наприклад, якщо ми це бачимо по моделюванню повені. Можуть бути технічні інженерні заходи з адаптації. Це ті самі тверді заходи, про які лунало вище. Це може бути і будівельні рішення, модернізація, реконструкція, укріплення, інженерний захист територій, які є, по суті, фактично елементами будівництва або реконструкції в будь-якому випадку. Але те, що дійсно є пріоритетним за останні, ми знаємо, 10-20 років в європейському просторі, взагалі в глобальному просторі, це зелені та природоорієнтовані рішення. Їхні переліки дуже великі. Я думаю, що ви бачили ці каталоги неодноразово. Якщо говорити про скажімо так, придатніші для території для міст України, в принципі, всі, що тут перелічені, так чи інакше можуть бути реалізовані. Я хочу звернути увагу дуже велике значення малих річок на території міст, і це вже зважаючи їхні невеликі розміри, такі заходи з ревіталізації, відновлення заплави і русла саме малих річок, які можуть мати площу водозбору в межах цієї громади навіть, або двох громад. Це вже буде, можна вважати, локальним заходом і не потребує, скажімо так, втручання басейнового управління, яке там охоплює декілька областей України. Впровадження елементів зеленої інфраструктури, всі можливі зелені рішення, які збільшують зелені площі на території громади, які сприяють інфільтрації поверхневого стоку, які створюють затінення, які знижують таким чином температуру повітря. Все, що я зараз перелічую, воно характерне для всіх цих заходів. І вони всі мають такий ефект. Штучні водно-болотні угіддя, біоплато, розширення
наявних площ зелених зон у місті. Це також за широким переліком сприяє адаптації. Боротьба з інвазійними видами, бур'янами, встановлення екодуків, компостування органічних відходів. Звісно, що всі заходи в різному ступені будуть, скажімо так, мати ефект адаптації, але вони будуть в більшості мати комплексний ефект. Вони будуть сприяти додатково і підвищенню біорізноманіття, вони будуть сприяти і очищенню повітря, і очищенню забрудненого поверхневого стоку, наприклад, і далі по ланцюжку сприяти відновленню якості водних об'єктів, куди це стікає. Каталоги заходів з адаптації можна знайти на сайтах наших провідних громадських організацій, представники яких є сьогодні з нами, так, на зустрічі. І ці каталоги, ну, дійсно пропонують великий перелік сучасних рішень, які описані навіть на технічному рівні і іноді з описанням фінансової частини, тому тут можна вибирати серед них ті, що підходять за результатами вашого аналізу ризиків і вразливості. Ну і нарешті, як оцінити вибрані заходи з позиції їхньої релевантності, ефективності, то вони мають відповідати тим кліматичним ризикам і небезпекам, які ми на території громади виявили. Вони мають бути ефективними, доцільними і такими, що реалістично впровадити, так? Вони мають враховувати можливі нормативні обмеження та те поточне врядування, яке в нас зараз існує, бо ми можемо цим бути обмежені. Вони мають бути справедливими в соціальному аспекті і забезпечувати справедливу адаптацію для різних стейкхолдерів, так, які працюють не тільки серед населення, але і враховувати інтереси стейкхолдерів в сфері бізнесу і виробництва і так далі. Мають бути рентабельними, тобто ми маємо оцінити принаймні витрати та вигоди, і мають бути оцінені ті екологічні аспекти, що я перелічив. Вони іноді можуть бути трохи приховані для розробників, так, адаптаційних заходів, але вони завжди будуть переважувати іноді ті економічні витрати, які нам прийдеться понести, щоб їх впровадити. Бо дуже багато позитивних екологічних аспектів у нас виникає від впровадження особливо природоорієнтованих рішень. На цьому все. Якщо є запитання або якісь моменти, які варто деталізувати, я готовий до обговорення. Дякую. Дякую, пане Дмитре. Питання потім. І ще раз акцентую в чаті. Ми індивідуально нікому не розсилаємо презентації. Є загальна база електронних адрес у угоді мерів, на яку буде розповсюджено запис і презентація. Тобто, якщо ви не подали до угоди мерів свої контакти, індивідуально ми розсилати не будемо. Далі ми рухаємося до асоціації, переходимо от якраз до блоку громадських організацій. Ми рухаємося до асоціації енергоефективних міст України. І тут мені цікаво, я бачу як мінімум 3 представника. Пане Святославе, хто від вас відрефлексує, хто від вас прокоментує, скаже, що готові співпрацювати громада з громадами, розкаже про ваш досвід. Святославе, хто від вас буде? Мар'яна. Добре мати заступниці. Пані Мар'яна, раді вас бачити. Добрий день. Жінки тепер усюди. Доброго дня. Дякую за слово. Насправді ми сьогодні трошки розмовляли про цей вебінар, так, і що ми можемо запропонувати містам, як Асоціація енергетичних міст України. Насамперед, що ми можемо запропонувати перше? Це спільно з вами проглянути ваші плани дій і подивитися, що сьогодні є найбільш актуальне, що є потенційно необхідно сьогодні робити, так, і який захід можна впроваджувати найперше. Ось, тобто, готові до співпраці, готові з вами попрацювати, насамперед з містами, членами асоціації, так? Тобто, знайдемо час, знайдемо експертів, разом подивимося, разом допоможемо переглянути ту форму, яку нам потрібно заповнити для концепції. Зрозуміло, що найкраще працювати вже з готовою ідеєю, тобто,
Можливо, вже сьогодні є якісь, скажімо так, представників громади думки, якісь визначені пріоритети, і відповідно з ними можна вже попрацювати, можливо, є якісь технічна документація, розрахунки, або зроблені якісь кроки, так? Тобто це теж важливо. Зробимо гарні зв'язки, можемо допомогти зробити так гарні зв'язки з іншими документами, з стратегіями, з програмами, переглянути оці зв'язки, оскільки маємо такий певний досвід в цьому, так, для того, щоб показати пріоритетність цього напрямку, цього заходу, щоб підвищити, скажімо так, шанси на розгляд вашої заявки. Так. Кілька міст, звичайно, що ми готові з кількома містами, які будуть найбільш, скажімо так, готові до цього, ми готові попрацювати з своєї сторони. Не буду розглядати якісь певні заходи, бо це насправді багато часу. Так, хочу одне сказати, що захід має бути актуальний, ваш проект, так, ваша ідея має бути актуальна, вона обов'язково має бути в плані дій, можливо, і в інших документах, це теж добре, так, якщо вона вже десь або є бачення до розвитку цього заходу. Наступне – це щось таке хотіла розумно сказати, вибилося. Так, можливо, є розрахунки, так, можливо, є вже якесь бачення. Ми, в принципі, ну, готові, скажімо так, попрацювати з кількома містами, повторюся з цьому, так. Щодо заходів, ось що хотіла сказати, згадала, що захід має бути цікавим. Тобто він має бути унікальним, новим, цікавим. Тоді 100% буде успіх вашої ідеї. Тобто це не має бути щось таке, що вже втричі зроблено. Так? Це має бути захід, який можна далі повторювати, імплементувати у вашій громаді чи в інших. Десь, можливо, десь сталий розвиток в цьому бачити, так? Або, скажімо так, продовження цієї діяльності. Це теж завжди забезпечує певний успіх. А вже який напрямок, тут вже ми насправді готові долучитися до різних, тому не буду, напевно, тут вже якісь брати якусь ділянку, оскільки ми можемо підтримати в різних напрямках. Це все, Мар'яна, кілька секунд. Дякую так. Вам. Я тільки доповню, щоб прохання натягнути до 15 числа чи до 16 ранку. Бо просто так. Я можу з радістю гордо сказати, що у нас з минулого тижня стало 101 місто, 101 громада приєдналася до ЕМУ. Ми просто фізично не зможемо обробити все. Тобто у нас лишилося раптом 4 чи 5 робочих днів там і декілька ночей. Так. Тому прохання не тягнути, і от якщо у вас є запити. Святослава, дякую за вашу готовність. Мар'яна, також дякуємо вам. Тобто є надійне плече, яке 100% підставить асоціація для своїх громад, і тут 100% варто попрацювати. А далі ми рухаємося до пані Олі Ляшук, екоклуб. Ви останній рік дуже зробили великий внесок от в саме промоції заходів з адаптації, от в стадії візитах до Чехії. Мені здається, ці практичні кейси, вони мали надихнути громади і звернути увагу, більшу увагу на адаптацію до зміни клімату. Пані Оля, ви зараз рухаєтесь. Я хочу ще поширити свою презентацію зараз. Я насправді в цій презентації, сподіваюся, що видно. Так, видно. Добре. Розширте, будь ласка, на демонстрацію, пані Ольга. Ага, зараз. Так. У мене, на жаль, не спрацьовує демонстрація, але я думаю, що і так трошки видно. Давайте я спробую зупинити і ще раз поширити. Може так вийде. Тим часом, так, ми робили стадії візити. Я думаю, що будемо так. Там насправді не так багато, що треба дивитися, а кому треба буде роздивитися детальніше фото і так далі, вони зможуть це зробити, коли їм буде надіслана ця презентація. Я в цій презентації хотіла зібрати такий підсумовуючий досвід того, що і ми бачили в Чехії, те, що ми говорили з громадами, і того, як мені хотілося би, щоб заходи з адаптації в громадах втілювались. Частково вона буде здаватися вам дуже простою, але я і спробувала це зробити такими простими словами, розказати,
Радше про мою мрію, якби заходи з адаптації мали би впроваджуватись в громаді. Оскільки тут же багато приділялась аналізу, оцінці вразливості, то я на цьому зупинятися там детально не буду. І коли ви будете думати над реалізацією будь-якого заходу з адаптації, чи над написанням того проєкту, про який зараз, власне, оголосили, то, звісно, ви відкриєте, подивитесь, до яких ризиків вам треба, до яких загроз вам треба готувати, який сектор, які вразливі групи населення і все подібне. І логічно, що саме на найбільші там вразливості і мають бути спрямовані всі ваші зусилля. Але я хочу звернути вашу увагу, що заходи з адаптації, вони є такими дуже широкими. І самим ідеальним варіантом буде тоді, коли вони можуть впливати одночасно на кілька секторів одночасно, допомагати в адаптації до декількох вразливостей одночасно. Кажучи тако, в загальному, чим комплекснішим є захід з адаптації, тим більшою ефективністю буде його реалізація. От, наприклад, такі простий дуже захід, як там зменшення площі штучних водонепроникних поверхонь, розгерметизація простору. У нас дуже багато асфальту в містах, в населених пунктах, і із-за цього там вода не може просочуватися в ґрунт. І цей захід, який, в принципі, не є аж занадто високотехнологічним, не потребує вкладання там дуже-дуже великих коштів, але в свою чергу він може призвести до от таких наслідків. Він може зменшити площі підтоплень прилеглих територій до цієї парковки, наприклад. Краще забезпечуватись водними ресурсами, тобто вода буде від дощу, буде проникати всередину ґрунту, а не просто стікати невідомо, ну, не просто затоплювати тротуари, асфальти і потім стікати в найкращому випадку в зливову каналізацію. Це, в свою чергу, буде сприяти покращенню стану зелених насаджень, не буде вимиватися ґрунт потоками води і, відповідно, це буде сприяти попередженню посух, менше буде пилу в повітря, і це разом буде впливати на покращення стану здоров'я мешканців, які власне живуть у вашій громаді. Або, наприклад, такий захід, як облаштування доріжок в паркових зонах, теж, скажімо так, правильно. Тобто не лише просто покрити їх асфальтом чи бетоном, а зробити так, щоб вони їх були водопроникними, і щоб вони пролягали вище рівня землі, так, щоб земля з газонів не вимивалася, не замивалась на ці доріжки. І що одночасно можна робити так, щоб їх ширина дозволяла проїзд людей з там кріслом колісним, з дитячим возиком. І це може в результаті призвести до того, що, по-перше, і стан зелених насаджень, і всі ті речі, які я згадувала, коли розповідала про взагалі водопроникність, але облаштування таких доріжок вам також і покращить соціальне життя, тому що люди зможуть більше виходити в парк гуляти, більше спілкуватися між собою, зможуть займатися спортом і тому подібними речами. І це теж важливо враховувати. Коли ми були в місті Брюно, в нас була зустріч з головним архітектором міста Брюно, він казав, що ось цей фактор впливу адаптаційних заходів на соціальне життя в громаді, він, як правило, забувається або взагалі не враховується. І це, з його точки зору, неправильно. І коли вони почали враховувати цей вплив, то, відповідно, і ефективність заходів, вона стала більшою, і вони стали більш ефективними, і, що найголовніше, більш зрозумілими для людей, які живуть, власне, в громаді. Ще один приклад такого, як сказати, поєднання
різних комплексності заходів, це от в тій самій Чеській Республіці великої популярності зараз набувають зелені фасади, якраз із-за того, що це гарне поєднання заходу зі скороченням викидів парникових газів в процесі тепломодернізації будинків. Але одночасно це може бути і заходом з адаптації до зміни клімату, особливо якщо це застосовується, ну, такі речі, як от зелений фасад. Але зрозуміло, що це здорожчує реалізацію там, цієї термомодернізації, тому треба ретельно прораховувати і ретельно підбирати рослини, які будуть працювати з, ну, як вони будуть працювати, особливо враховуючи наші кліматичні умови. Я дуже щаслива, що пан Максим в своїй презентації згадав про адміністративні, як ми там їх трошки називаємо, заходи. Тому що є заходи в залізі, які ви будуєте, які ви там зробите, але є заходи, які допоможуть реалізовувати всі, ну, не всі, але більшість заходів в майбутньому в громаді. Наприклад, практично кожен чеський населений пункт має карту, модель, або карту просто, або й навіть модель руху дощових вод під час дощів різної степені інтенсивності, як там верхній малюночок. І їм це дозволяє відповідним чином правильно планувати інфраструктуру, розуміти, куди буде тікти вода з того потічка, ну, коли в який, точніше, потічок буде текти вода, коли буде там іти сильна злива або не дуже сильна злива. Можливо, варто подумати про розробку такої моделі для там вашого населеного пункту. Або карти підтоплення території, ті, що вони є в ДСНС, але часто вони не є дуже деталізованими, і міста мають їх як у вигляді переліку вулиць, переліку адрес, з якими не теж не дуже зручно працювати. Або побудувати модель розподілу рослинності. Отут справа внизу, це ми робили для Рівненської громади, це модель індексу NDVI. Він відображає стан зеленої маси, стан і кількість зеленої маси. І відповідно можна подивитися і зразу, ну, грубо кажучи, зразу зрозуміти, де треба досадити зелених насаджень, бо там вже їх немає зовсім, або вони в дуже поганому стані. А де ще є шанс врятувати ті зелені насадження, які є, і треба вжити заходів для того, щоб їм допомогти. І окремо, можливо, варто подумати про, ну, неможливо, а 100% варто подумати про ведення обліку збитків, які зазнає громада внаслідок несприятливих кліматичних явищ. Це дуже сильно допоможе вам в розробці індикаторів, по яким ви зможете відстежувати те, чи ваші заходи взагалі приводять до якихось результатів, чи не приводять. В нас дуже мало громад, які подібний окремий облік ведуть. І навіть для зелених насаджень, які зруйновані внаслідок там сильних вітрів, навіть це часто громади не рахують окремо, і це, звісно, дуже ускладнює можливість оцінки подальшої взагалі реалізації того чи іншого заходу. Ну і власне, адміністративний заход – це те, що вам треба якась людина, яка відповідає за адаптацію, яка зможе зводити оцю всю інформацію з різних відділів разом і зможе розуміти, що ось тут можна щось використати для адаптації. Зрештою, домовитися так, щоб якщо ви засієте цю дику луку в місті, щоб на наступний через 2 тижні автодор не проклав через неї кусок дороги, як це було теж в одній з громад. От. І це дуже відповідальна посада. Її, як правило, ну, я поки що не знаю громад, де прям це дуже гарно працює, але це те, що необхідне і те, до чого треба прагнути. І все, останніх два речення.
Саме головне це те, щоб з моєї точки зору, це те, щоб ви, коли будете планувати ці заходи, які б ви їх не запланували, ви обов'язково маєте перше розуміти, що ефекту можна досягатися протягом багатьох років. Заходи з адаптації це не такі, що ти через 2 місяці прийшов і в тебе все ідеально. Ні, вони можуть вимагати. Щоб вони ефективно запрацювали, на це може треба бути роки. І для цього обов'язково треба моніторити, як вони відбуваються. І для кожного конкретного заходу необхідно окремо запланувати певний період моніторингу. От, дякую. Пані Ольго, дякую вам. Окрім того, що ви налагодили цю співпрацю із чеським містом Броною, обміном досвіду стадії візити українських громад, я вам дякую, що ви була одна із перших експерток, яка на рівні користення пропрацювала індикатори. І я Дякую. пам'ятаю Тут цю робочу групу, де ви обговорювали індикатори, і вони серйозно от якраз були вами пропрацьовані, тому що пан Дмитро в своїй презентації досить часто згадував індикатори досягнення. От дякую вам, що ви одна із перших пропрацювали саме індикатори з адаптації до змін клімату, бо саме вони дають зрозуміти, чи будуть досягнені цілі з адаптації секторальні і загальні, чи ні. От за це вам дякую особисто. І далі ми. Тут не я мушу просто подякувати громаді Коростенській, без якої це взагалі було б в принципі неможливо. Вони роблять неймовірну роботу, за що я їм дуже дякую. Дякую вам. І далі ми рухаємося до пана Миколи. Пан Микола, ви в собі уособлюєте українську кліматичну мережу. Це в моїй такій уяві багато-багато громадських організацій, які піднімають питання зміни клімату на рівні громадськості, на рівні громад, на рівні уряду. З іншого боку, я більше вас знаю як практичного експерта от у саме громадської організації «Плато». І ви досить багато працювали щодо природоорієнтованих рішень для громад. Тому вам слово, що ви можете такого ключового порадити громадам, які заходи ви бачите доцільними для розгляду громад. Дякуємо вам. Дякую, Оксано. Всім добрий день. Мене звати Микола Рябика, наголос на другий склад в моєму прізвищі. Я виконавчий дійсно директор громадської організації «Плато», також співзасновник цієї громадської організації. За освітою я еколог. І відповідно 5,5 років тому ми вирішили, що потрібно створити таку екологічно кліматичну громадську організацію, тому наш профіль більше кліматичний щодо саме адаптації, показу прикладів того, як можна пристосовуватись до наслідків кліматичної зміни. І приблизно півроку я наразі координую українську кліматичну мережу. Це мережа, яка об'єднує 39 громадських організацій, громадських спілок і благодійних організацій з України, тобто юридичних осіб різного формату, і працюємо дуже широко в УКМ, це абревіатура від Української кліматичної мережі, досить широко від велоінфраструктури, загального екологічного просвітництва до адаптаційних, знову ж таки, заходів енергоменеджменту, ВДЄ і тому подібне. І багатьох організацій дійсно ви можете знати, як Екоклуб, Екодія, Плато, Еколтава, Флора, Форза і різні організації. Аж 39 нас є. Щодо ПОР, щодо природоорієнтованих рішень, дуже круто, дуже приємно чути це визначення, природоорієнтовані рішення, адже здається, ще 4-5 років тому воно не було таким популярним. Коли ми так починали розвивати свою громадську організацію, відповідно свого напрямку почали популяризувати ці рішення. Зараз дуже круто, що дійсно всі використовують цей термін. Воно є загальновживаним, він є загальновживаним, і відповідно. Ми вже набагато далі йдемо, я сподіваюся, ніж там просто будиночки для комах, будиночки для кажанів, думати, що це є природоорієнтовані рішення. Ми дійсно говоримо про великі інфраструктурні проекти, які надають нам дійсно важливі екосистемні послуги. Сьогодні я хочу якраз про такі проекти і поговорити в концепті того, що в нас є кліматична зміна, так фактично кліматична криза, надзвичайний кліматичний стан в кліматі, і відповідно нам потрібно до цього пристосовуватися.
Про це вже сьогодні всі говорили, але просто для такої емоційної прив'язки декілька картинок того, що ж відбувається з нашими громадами, особливо з великими містами, що відбувається, які наслідки кліматичної зміни ми переживаємо. Так? Тобто це затоплення, підтоплення, це буревії, це зміна біорізноманіття на певних територіях України, це підвищення або зниження спеки в певні сезони і тому подібне. Загалом, коли ми говоримо про адаптацію, коли ми говоримо про природоорієнтовані рішення, ми ж, звичайно, обов'язково маємо говорити про економіку, тому що це якби все розвивається навколо цього. Тому за даними комісії з адаптації, глобальної комісії з адаптації, якщо ми будемо впроваджувати певні заходи до 2030 року, тобто мова йде про короткий термін, там в декілька років фактично залишилося, і вкладемо на цьому етапі 1 долар, то ми можемо в майбутньому зекономити 4 долари. Тобто в майбутньому потрібно буде в 4 рази більше вкладати для того, щоб пристосуватися до наслідків кліматичної зміни. Тому, відповідно, це, якщо ми зараз будемо робити і впроваджувати ці рішення, менші, середні, більші, глобальні, якісь локальні, без різниці, головне їх впроваджувати, то ми будемо від цього економити. Звичайно, краще багато, комплексно, те, що Ольга говорила, і щоб вони багато вирішували проблем, намагалися хоча б зменшити. Вони повністю не вирішують, але зменшують. Так само досить багато знайомих, і, мабуть, Оксана так само, коли презентувала мене, згадувала десь там мимоволі про проект, наш головний проект нашої організації, це простір міського садівництва та городництва «Розсадник». Це такий комплекс. Загалом, давайте відштовхнемо, що це таке. Це територія, один із наших проєктів, але фактично дійсно він є головним наразі. Раніше, навесні 21-го року, ми спільно з містом знайшли цю територію з Львівською міською радою за сприяння, уклали меморандум про співпрацю і вирішили на території старих теплиць, старого квіткового господарства, яке вже декілька років не функціонувало, повністю заросло самосівом, створити міський сад-город для популяризації природоорієнтованих рішень, зокрема. Екологічної свідомості. І от таким простір був влітку 21-го року, таким ми його зробили через рік, уже він почав розвиватись, це не вся територія, тому що загалом простір 1,3 гектари, але суть полягає в тому, що завдяки тому, що ми ревіталізовуємо, точніше навіть ревалоризуємо, тобто переосмислюємо певну територію, яка є фактично в центральній частині міста, я переконаний, в ваших громадах таких територій може бути купа, і ще зверху маленька купка, то, відповідно, ми можемо брати їх і, вдихаючи нове життя, створювати такі собі центри, маленькі центрики екологічної свідомості. Відповідно, в цьому просторі ми і компостуємо органіку, далі про подібні проекти я ще буду говорити, і в цьому просторі ми вирощуємо рослини, популяризуємо локальне городництво, локальне садівництво. Ми так само показуємо, як вчимо людей, у нас є клуб міського садівництва, як правильно це робити, як пересаджувати рослини, як удобрювати і тому подібне. І, звичайно, проводимо різноманітні події екопросвітницького спрямування із березня 2022 року, не лише екопросвітницького спрямування, тобто ми відкриті абсолютно до будь-яких подій, які співпадають з нашими цінностями. Цінностями – це, в першу чергу, розуміння того, що зміни клімату є і потрібно до неї адаптовуватися, пристосовуватися, впроваджувати мітигаційні адаптаційні заходи. Це аполітичність і це арелігійність. І відповідно в співпраці, зокрема навіть із ГІЦ, який є фактично найбільшим технічним партнером, в лапках технічним, тому що багато вкладали в інфраструктурні рішення, в грядки, в там паркан, який нам потрібно було, в сцену і тому подібне. З управлінням екології міської ради Львова і в співпраці з багатьма стейкхолдерами і стейкхолдерками ми ось такого формату робимо. І відповідно, щоб перетворити з такого, як внизу показано, ми робимо, перетворюємо щось таке, як вгорі, і популяризуємо різне-різне. Це лише один з прикладів, але якщо вам цікаво подивитись, які ж активності там відбуваються, і технічного формату, тому що ми там і експериментували зі збором дощової води, і, знову ж таки, повторюсь, і компостуємо органіку, і більш такого екосвідомого спрямування проведення подій, якого формату події, можете переходити в соцмережі, є Фейсбук і також є Інстаграм, так само «Розсадник». Можна його знайти. Щодо інших проєктів, які ми впроваджували схожого формату, це міські городи, міське садівництво. Наприклад, ліве фото зображує те, як учениці Рудківської школи, це містечко Рудки,
у Львівській області неподалік Львова, десь, здається, кілометрів 40-50 від Львова. Ми допомагали їм, теж консультували щодо створення такого шкільного городику на території школи. Праворуч зображення, одне з зображень того, як ми допомагали впроваджувати садівне городництво, фактично містечко для ВПО, Маріаполіс, воно так називається в честь Маріуполя, на Сихові, це мікрорайон Львова, Сихів, і відповідно там уже 1,5 роки, як люди вирощують городину, рослини, ми їм створювали грядки, люди просто, так як на цьому фото собі насипали землі, почали садити рослини навіть без грядок і тому подібне, тобто це то досить цікава річ, яка спонукає людей до отримання дійсно емоцій, але водночас переосмислення того, що вони можуть вирощувати щось, що вони, що їм не потрібно йти за чимось додатково в супермаркет великий і щось купувати десь там з Туреччини чи з Іспанії, а вони можуть виростити тут. Ну, звичайно, не про екзотику говоримо, а про такі звичайні продукти, але водночас, якщо це досить популярно буде, то це може бути дійсно нагально. Про такі приклади міського садівництва ви можете так само побачити. В Полтаві був приклад, я не знаю, на якому етапі зараз, але минулого року дійсно функціонувала міська теплиця, але вона формат від нашої відрізняється тому, що там все керується з боку комунального підприємства, вона ж низова ініціатива, яка якій сприяє місту, і ми відповідно в співпраці з багатьма стейкхолдерами працюємо. Є так само приклади міського садівництва в Луцьку, тобто вони вже є, і це досить круто, можете слідкувати за ними. Що стосується інших проєктів, які теж можна масштабувати, тому що наші проєкти, вони такі локальні, але водночас їх можна надзвичайно масштабувати. Був у нас такий проєкт «Сафарі для громад» в 2020-2021 році, разом з ПРООН ми робили його в місті Миколаїв, не той, що у Львівській області, а той, що обласний центр на півдні України. Ми в одному з ОСББ встановлювали компостери, 2-3 секційні компостери. Ось ми якраз проводимо людям інструктаж, як ними користуватися, коли величезне ОСББ, там, здається, 6 чи 7 дев'ятиповерхівок, можливо, більше, можливо, і 9, я точно не пам'ятаю, але на таку кількість ми встановили декілька компостерів, і вони декілька місяців збирали і компостували, ми туди підсилили черв'яків спеціальних для того, щоб вони переробляли ці органічні відходи, і це тривало до, зрозуміло, лютого 2022 року, наразі я не можу сказати точно, як це було, але за ті декілька місяців за відгуками здалося, що воно дійсно функціонувало, і навіть Інститут розвитку чи Інститут міста Миколаїв, чи Інститут розвитку міста Миколаїв, перепрошую, я точно не пам'ятаю, як звати, але ви зрозуміли, про що мова, яка назва, ви зрозуміли, про що мова, вони так само взяли цей приклад цих компостерів і встановлювали для збирання листя, для компостування листя в парковій зоні, в декількох парках міста Миколаїв. Тобто цей проект навіть масштабувався далі, ніж ми могли подумати в тому населеному пункті. Тобто органіка – це майже половина, а то й більше половини кількості відходів, які ми продукуємо, і відповідно, якщо її відділити, ви всі розумієте, що буде багато користі. Наступні проекти, це які ми підтримували теж в межах співпраці з іншими організаціями. На фото Рівне, місто Рівне, і відповідно тут відбулася та річ, про яку говорила Ольга, згадувала, дебетонізація, тобто цей процес досить популярний зараз і в Польщі, а все через те, що в 2000-х Польща отримувала багато коштів. Ну, на прикладі Польщі скажу, тому що знаю цей приклад. Польща отримувала багато коштів, і таким чином вони вкладали в те, щоб забруковувати територію. Все красиво зробити, плиточка, бетон, асфальт і тому подібне. Зараз же ж водночас відбувається дебетонізація, тобто розасфальтовування, розбетоновування території, і відповідно один із таких прикладів, щоб ми не наступали на ці ж граблі, як Польща, якщо ми вступимо, точніше, коли ми вступимо в Європейський Союз. От такий приклад разом із командою Green Street, який фактично складався з членів команди і активістів, активісток саду історій у Рівному. Вони робили руками за нашої підтримки ось такий проект. Перед територією, перед оцим Ельдорадо, вони зробили дві лунки, ліворуч і праворуч, видно там, де й дерева, і деревина є, і низькорослі рослини, вони розбетоновували територію і додатково робили озеленення, і залучали, звичайно, активних мешканців. Ще один приклад розбетоновування, фактично, але, можливо, менш масштабний, це приклад Чупринки і Бандери, перетин, це біля Львівської політехніки у Львові, є така місцина, про яку забули під час реконструкції двох вулиць,
сходяться, а вони тут сходяться в цьому місті. І впродовж декількох років ми працювали з містом, залученням ГІЦУ, залученням Інституту просторового розвитку і багатьох-багатьох структур Львів-Автодору. І зараз ця територія перетворилась в те, що замість відсутності жодного зеленення на цій площі, в нас з'явилося 11 дерев, в нас з'явилося питний фонтанчик, в нас є вертикальне озеленення, як приклад озеленення стіни, в нас є зони для відпочинку, зони для зарядку велосипедів і самокатів і тому подібне. Тобто ця територія трішки ожила. Звичайно, деревам потрібен час, щоб розпуститися, але я хочу звернути увагу, що дерева – це суперуніверсальні рішення в плані адаптації, які дуже багато дають користі, особливо старі дорослі дерева. Тому зверніть на це увагу, адже, можливо, там якісь, виділивши не супервеликі кошти, там декілька сотень тисяч у валюті, ми можемо отримати величезну користь для вашої громади. І ще буквально декілька прикладів останні того, що можна робити. Ми з цими темами зіштовхувались, але тут загальні фотографії будуть. Це не те, що ми робили, просто покажемо, як є. Дощові сади або біодренажні системи. От може підтоплюватись територія, можемо створювати такі природні уловлювачі для цих систем. Але водночас хочу зазначити, є в нас приклад в тому каталозі, який вже сьогодні рекламували. Я його ще покажу в кінці. Є такі речі, як біодренажні системи в парках, тобто дощові парки. Будь ласка, не перестарайтеся з цим, якщо ви берете цю тему, тому що краще дерева і непошкоджені коріння цих дерев, ніж перекопати все трактором і, відповідно, там створити дощовий садок. Тобто про це потрібно правильно думати, як це технічно зробити, щоб, знову ж таки, про це сьогодні згадували, не нашкодити. Наступне – це різнотрав'я, луки, їх по-різному називають, але суть в тому теж приклад. От за цього ми можемо перейти до з картинки ліворуч до картинки праворуч і таким чином отримати користь. Звичайно, багаторічні луки, вони не такі яскраві, вони не такі насичені кольорами, тому що це більше дають однорічні рослини, але водночас можна спробувати комбінувати такі посадки і теж отримувати користь, тобто не скошувати до нуля, а давати певні дикі зони залишати в місті. Або рідше скошувати. І приклад, який мене турбує, оце, наприклад, теж для прикладу, так, це фото того СББ-двору, де я мешкаю у Львові, і, відповідно, в нас ось такий контейнерний майданчик, він дуже хороший, звичайно, тому що не видно того сміття, яке туди всі кидають, неправильно кидають, так, майже дуже мало відсортовуючи що, але водночас його можна створити в такі зони. Якщо ви візьмете, наприклад, 50 таких локацій по місту і створите зелені дахи в таких майданчиках, вертикально озеленити стінки за допомогою виноградів чи плющів, ви отримаєте користь того, що дійсно це буде і красиво, і екологічно, створити додаткові простори біорізноманіття. І воно додатково буде поглинати воду дощову і очищувати повітря. Знову ж таки, каталог ПОР, каталог природоорієнтованих рішень. Будь ласка, користуйтеся. Я зараз посилання надішлю в чат, ще раз продублюю туди. І надихайтеся, це досить локальні приклади, але водночас, якщо вам цікаво буде, можете писати до нас на інфоплату Львів.UA, звертатися в межах цього проекту, цього конкурсу, який зараз оголошено. Я не думаю, що ми багатьом можемо допомогти, але якщо нас якийсь проект зацікавить, то з однією громадою, думаю, ми можемо піти в співпраці саме по тих прикладах, по яких я сьогодні зазначив, це не обов'язково сади-городи, це можуть бути і дощові сади. В нас є архітектори, які з цим працюють, знайомі, і ми маємо досвід, адже практично це впроваджували, знаємо, в чому недоліки, і знаємо, в чому переваги, і вертикальне озеленення можемо експериментувати, і тому подібне, луки і так далі. На цьому щиро дякую, бажаю вам всім успіхів і натхнення в реалізації ваших проєктів. Пане Миколо, дякую вам і дякую за вашу готовність підтримати хоч одну громаду з проектами, які зацікавлять, або допомогти іншим. І дякую за той досвід, який ви вже зробили. Наприклад, каталог природоорієнтованих рішень може дійсно допомогти в ідеї проекту або в її деталізації. Колеги, ми підтверджуємо зараз з вами меседж пана Максима Верещика, що кожен європейський проєкт затримувався в рамках угоди мерів, демонстраційні проєкти. Ми також зараз фактично з запізненням закінчимо, але воно то варто. І є хвилин 10 на запитання, бо, можливо, хтось хоче взяти слово до мікрофона, але звертаю вашу увагу. Ми говоримо тільки про заходи,
І не говоримо про умови конкурсу. Всі питання про умови конкурсу. У вас завтра буде інфосесія. Ми скидали посилання. Будь ласка, всі питання по умовам конкурсу тільки завтра. Зараз ми говоримо про, можливо, запитання до спікерів, можливо, якісь ідеї по адаптаційним заходам, питання-відповіді до спікерів, але не торкаємося умов конкурсу. Доброго дня. Питання можна? Не бачу ручки. Так. Доброго дня всім присутнім. Питання щодо заходу. Є у нас такий захід, називається реконструкція системи водопостачання в місті Корсунь-Шевченківському Черкаської області. Чи можна його вважати повноцінним заходом з адаптації і надсилати на даний конкурс? Якщо якісь питання? Так, зараз будемо брейнстормити, хто перший розпочне. Пане Дмитро Дядін, мені здається, ви в цьому могли пересікатися, потім там Микола, Ольга, я прокоментую. Ну, якщо чесно, ну не вистачає деталей, а що саме передбачається реконструкція. Так що, якщо можна, будь ласка, трохи. Ну, основні заходи, які там у вас є? Значить, основними заходами є це проведення системи водопостачання, тобто в нас буде прокладено 7 кілометрів, майже 8 кілометрів нових мереж водопостачання. Збільшиться кількість споживачів, зменшаться неконтрольовані витрати води десь орієнтовно на 30-40%. Ну, тобто, це буде прокладання нового, грубо кажучи, трубопроводу довжиною майже 8 кілометрів. Пане Дмитре, коментуйте ви, потім я. А джерело постачання не зміниться? Ні, джерело постачання не змінюється. Ну, на мою думку, цей захід, скажімо так, містить недостатньо ознак того, що він є адаптаційним до зміни клімату, бо все ж таки таким єдиним, як я зараз бачу з цієї інформації, виходом це є зменшення витоків. Це дійсно ресурсозбереження, зменшення витрат водних ресурсів, якщо вони зараз дуже великі. От. Але ну, відповідно, тут важко сказати про такі очевидні вигоди для адаптації до зміни клімату, до яких кліматичних загроз ми адаптуємося. Тому спека, екстремальна спека, посуха. Ну, як на мене, це не дуже прямі, не дуже очевидні. Ну, і я би подумав ще над цим. Я відразу так сходу, скажімо так, не можу відповісти. Але, як на мене, поки що це чисто технічний захід, який дозволяє зберегти і буде мати економічну вигоду збереження водних ресурсів, якщо там дійсно великі витоки. От. Тут, звісно, що можна провести певні вигоди і в плані збереження довкілля, але в першу чергу довкілля, а не клімату. Ну, якщо колеги доповнять. Ну, і також тут є нюанс, що, наприклад, ми розробляли вже проєктно-кошторисну документацію до цього заходу, і в її розробці брали участь фахівці, ну, дипломовані фахівці, інженери, і в тому числі із Німеччини, наприклад, і якби не то, що наполягають, але кажуть, що цей захід якби можливо вносити, ну, як адаптаційний взагалі, розглядати, дивіться, не вносити, розглядати. Я стикалася з проєктом Європейського банку реконструкції і розвитку, який працював над покращенням системи водопостачання в Киргизстані, і там дійсно заміна труб, да, і зменшення втрат води, вони рахують як природоорієнтовані, як адаптаційні заходи. Тобто це є банк, да, в них свої процедури ЄБРР, вони це рахують. Да? Тому що за рахунок цих джерело водопостачання якби
тримає водний баланс і немає оцього витоку додаткового води. Да? Тут я погоджуюся з паном Дмитром, треба розбиратися з джерелом, звідки вода, як це плану, ну, змінюється, не змінюється джерело. Але все ж таки, на мою думку, знову читайте умови конкурсу, я рахую, в даному конкурсу воно, ну, не буде рахуватися як чисто адаптаційним заходом. Пане Святославе, ваш коментар, і пане Миколе потім. У таких дискусійних темах, як правило, організатори конкурсу залишають простір для аплікантів довести, що саме цей захід є адаптаційним. Тобто ви мусите знайти аргумент, який переконає, що він є. Саме таким. В Киргизстані, наприклад, якщо він був згаданий, то там є жорсткий дефіцит води на більшості території країни, тому там воно таким може бути. В наших реаліях воно може виглядати зовсім інакше. Тобто це завжди сукупність місцевих обставин, котрі роблять цей захід ну, логічно відповідним таким завданням або ні. Тобто ви це мусите довести. Якщо це просто зменшення втрат, то в умовах вашого населеного пункту це можна поставити під сумнів. Але ви маєте тоді простір для ну, аргументації вашої позиції. Я б сказав. 100% підтримую. Якщо ви доведете, що покажете оцінку кліматичних ризиків і вразливості, покажете, що сектор вразливий, водний сектор є вразливим, і саме завдяки цим заходам ви збільшуєте потенціал і подачі питної води для населення, забезпечуєте цю сталість. Тут повинні ви проводити цю паралель. Була рука пана Миколи і тоді пані Ольга, бо я знаю, такі заходи там очисні, водопостачання можуть бути цікавими в багатьох громадах. Пане Миколи, у вас була, Микола, у вас був... Дякую. Дякую. Я коротко скажу щодо такого. Будь ласка, звичайно, ті, хто будуть конкурс дивитися, відбирати на конкурсі, відбирати ваші проекти, вони то можуть взяти такі проекти, але, на мою думку, не притягуйте це за вуха просто, будь ласка. Тому що це не є природоорієнтованим рішенням, це не є адаптацією, це просто проведення води. Ну так, ми можемо його обґрунтувати, тому що люди отримають воду, тому що в них не було води, але краще може закупити людям по там два куба ємності, поставити на їхніх територіях і збирати дощову воду, і це буде дійсно природоорієнтоване рішення. Тому що, на мою думку, це просто технічне рішення, що стосується соціальної сфери життя людей в громаді. До прикладу того, як можна збирати дощову воду, надіслав в чаті, подивіться, будь ласка, декілька повідомлень вище, там є приклад дієвий, як можна збирати дощову воду вже на території навчального закладу. Дякую. Класний захід, тому що цим все корсуємо шевченківські коментарі, далі ви вже в індивідуальній консультації. Була пані Ольга, потім пан Святослав, по черзі. Оля Лящук і потім Святослав. Да, я дуже коротко скажу, бо, в принципі, те, що я хотіла сказати, певною мірою Микола сказав, але якщо вже ви ведете воду, то не забувайте тоді про каналізацію, бо з каналізацією теж біда. Що ви будете робити з тими людьми, які будуть цю воду ну, використають, і куди вони її потім дінуть? Дякую. Святославе, ваш коментар. Я бачу, Мар'яна вже про це написала коротенько. Зверніть увагу на те, що конкурс розрахований на міста від 50 до 250 тисяч, і конкурс Шевченківський туди не потрапляє, бо у вас, здається, менше місто є. Або ви мусите це показати як громаду, так? Менше. Дійсно, в нас менше, в нас громада 20 тисяч, тобто ми не попадаємо, я так зрозумів. Тому що так. Там не було сказано, що міста менші не попадають, там просто було записано, що пріоритет. Там 50 до 250 до конкурсу є цей момент, просто звертайте на це увагу теж. Просто ви напрацюєтеся, а воно за формальними ознаками не буде прийнято до розгляду. Тобто в цьому конкурсі лише від 50 і вище. Я би сказав завтра це задання запитання задати, але так як я бачу умови конкурсу, то вони виписані від 50 до 250. Я вам дякую. Дякую. Є питання від Хмельницької громади. Скажіть, будь ласка, чи можна податися з проєктом відновлення біорозмаїття лукопарку, старе русло, очистка русла річки маленької, ремонт гідротехнічної споруди? Чи можуть бути включені ці заходи в проєкт? Знову, пані Оксана, відразу коментар. Якщо це та проєктна ідея, яку ви завантажили в нашу систему, я давала загальні коментарі.
відновлення біорозмаїття лукопарку не може бути. Якщо ми говоримо, що це луки, то засадження дерев не може там бути. Тобто ми відновлюємо, але прокоментуйте, будь ласка, там Дмитро Дядін, можливо, ще хто. Тобто, якщо це луки, то ми відновлюємо екосистему луків і біорозмаїття, а не насаджуємо щось нове, що може призвести до чогось, до зміни екосистеми. Тобто, якщо це луки, то ми відновлюємо луки. Бо я пам'ятаю, у вас в тій заявці було, в тій проєктній ідеї були там висадка дерев. А знову очистка русла річки маленької, в залежності від того, що це за річка. Да? Якщо це маленька, така невеличка притока до вашої річки, да, її там очистити, це одне питання. Але якщо ви будете робити чистку основної річки, то це вже інше запитання. Пане Дмитро, прокоментуйте, будь ласка, от якщо ідея проєкту збереження біорозмаїття на луках, тобто які ідеї, що тут можуть бути з проєктами? Так, я погоджуюся з тим моментом щодо необхідності збереження відповідності екосистем. На цю тему дуже багато публікацій наших колег з UNCG, Українська природоохоронна група, які обґрунтовано, науково обґрунтовано кажуть про неможливість, скажімо, використання там, да, деревних насаджень на відповідно лучних екосистемах, недоцільність, і це буде не призводити до покращення біорізноманіття в цілому. От, тому я погоджуюся. Тут ми і потім, якщо ми будемо говорити про там уловлювання вуглецю, то лучні екосистеми дуже потужні. І тут я не думаю, що це має бути аргументом в плані того, що це буде більший вклад внесок в пом'якшення клімату, що це буде саме деревна екосистема. Тому краще відновлювати те, що було. Стосовно ремонту гідротехнічної споруди, я знов-таки не знаю, що там малося на увазі. Якщо це відновлення якихось гребель, то це перешкоджання вільної течії річки. Я таки би не радив розглядати заходи, як заходи з покращення біорізноманіття та адаптації до зміни клімату, бо будь-який ставок на такій малій річці або гребля, перешкоджання вільній течії – це більше негативних наслідків, ніж позитивних. Святославу, будь ласка, коментар один Святославі, Микола. Я хотів би вибачитися і відкликати свій попередній коментар. Я ще раз подивився в умови, і там написано, що я погано протектував це обмеження. Там написано, що принаймні один проект має бути для середнього міста від 50 до 250, не обмежуючи, які можуть подавати. Я перепрошую Корсунь-Шевченківський, некоректний коментар. Пане Миколе, ваш останній коментар, і будемо вже рухатися до закриття. Ще раз вас говоримо, що може зробити зараз угода мерів. Ми не можемо втручатися в будь-які проєктні заявки. Ми не можемо підтримувати написання будь-яких проєктних заявок. Ми можемо єдине обговорити ідеї заходів з адаптації. Да? От, наприклад, торкаємося луків, там є старі дерева, розчистка, тут також є питання до екологів, до всього. Да? Як ми можемо проговорити просто ідеї заходів без деталізації. Пане Микола, ваше останнє слово, і будемо завершувати. Дякую. Дякую. Я в контексті луків хочу зачепити одну проблему, можливо, вона комусь стане в нагоді, саме як ідея проекту. Це те, що у Львівській області, наприклад, я думаю, це і по Україні загалом може бути, є досить велика проблема, що луки заростають інвазивними рослинами, зокрема борщівником Сосновського. Тому зверніть на це увагу. Раніше було те, що велика рогата худоба його з'їдала, була велика популяція, зараз цього немає, все в фермах закрите. Тому подумайте над цим, може в якійсь громаді є така проблема, і ви можете взагалі відкрити Україну, для України абсолютно нову тему, і вона досить важлива насправді для того, як вирішити цю проблему саме з інвазивом, з борщівником. Дякую. Дякую, колеги. Всі запитання на інфосесії завтра. Ми в чаті скидали
час і посилання на захід. Всім дякую за сьогоднішній день. У нас зараз фактично ми запізнюємося на 20 хвилин, але 99% людей на платформі. Я бачу, є сенс проводити секторальні такі вебінари і розбиратися саме по заходах. Тому ми плануємо, і тут от дуже важлива буде роль також партнерам, тому що якщо ми торкнемося питання управління дощовою водою, то це, мабуть, вебінар, це захід не на один вебінар, да? Тобто там багато чого розбирається. Так само і з міськими садами, і всім. Тому далі будемо більше планувати деталізацію заходів. Завтра зранку ви отримаєте презентації і отримайте запис вебінару. І готуємося до інформаційної сесії. Я вам пропоную ще раз переглянути вимоги до конкурсу, які ми публікували, і просто підготувати запитання, щоб уже організатори заходу могли напряму вам відповідати. Бачу, є Кодія, пані Настя, також гадаю, що ви можете підхопити якусь одну із громад і 100% податися, звертаю на ваш досвід. І також я бачила тут інші громадські організації, тому ви зараз одні із важливих, які можете підтримати громади. Дякуємо вам і тримаємося на зв'язочку до завтра. Всім гарного дня, до побачення.